Доброго дня, пані та панове. Займайте, будь ласка, свої місця. Вітаємо вас на 26-му круглому столі журналі «La Economist» тут, у Афінах. Доброго дня, пане президенте. Вітаємо вас. Дуже дякую за те, що ви до нас приєдналися. Передаємо вам слово. Шановні пані президентки, пані та панове, вдячні за запрошення взяти участь у цьому круглому столі. І зараз, якщо будь-який день поглянути на новини про життя наших суспільств, ми побачимо, що в них домінують два поняття – війна і криза. Повномасштабна війна проти нашої держави і гібридна війна проти об'єднаної Європи. А якщо говорити про кризу, то це передусім криза вартості життя, яка відображається надзвичайним зростанням цін. Енергетична криза, продовольча криза, міграційна. І саме так життя виглядає сьогодні. І це ми ще не бачимо тих можливих війн або криз, які Росія здатна підготувати на найближчі роки для багатьох держав. Чи вірогідно, що керівництво Росії планує нове вторгнення на територію іншого сусіда? Ніхто не може цього виключати. Чи може Росія створити нам всім в Європі якусь ще кризу? Є. Достатньо поглянути на російські ракети, які пролітають над енергоблоками атомних станцій в Україні. Поглянути і зрозуміти, навіть гарантованої радіаційної безпеки у нас з вами зараз немає. А як все це сталося? У відповідь можна також навести два поняття – «сіра зона» і «запевнення». Протягом десятиліть в Європі відчувався дефіцит безпеки. Частина Європи на сході континенту, а також на Балканах, знаходилась поза будь-якою дієвою архітектурою безпеки. Можна пояснювати це як завгодно, але наявність таких зон, таких сірих зон з точки зору Москви виглядала як спокуса. І будь-яку сіру зону, чи то географічну, чи то політичну, чи то економічну, керівництво Росії розглядає як простір своїх можливостей – антидемократичних, антиправових, антиєвропейських. І фактично було так, що безпека частини Європи трималась лише на запевненнях. Можна пригадати різні запевнення. Ті, що містились в Будапештському меморандумі, ті, що звучали з вуст європейських лідерів, які говорили, що бізнес і діалог з Росією нібито утримують її від агресії. Або ті, що звучали від російського керівництва, яке стверджувало, що нібито відмовилось від загарбницької політики. І це все рухнуло. І не 24 лютого цього року, а ще у 2014 році, коли Росія окупувала український півострів Крим. А що є зараз? Знову два поняття. Більше об'єднання і гарантії безпеки. Саме більшим об'єднанням в Європі і дієвими гарантіями безпеки можна відповісти на ті загрози, які зараз дестабілізують континент. Майбутнє Європи спокійне і мирне. Просто неможливо без цього. Нам потрібне таке об'єднання в Європі, яке стане історично найбільшим. Звичайно, вже багато зроблено для цього. Але ще далеко не все. Наприклад, саме як війну треба розглядати те, що відбувається на енергетичному ринку Європи. І відбувається саме зараз. Росія своєю грою з газом робить все, щоб інфляція тільки розкручувалась і щоб Європа цієї зими пережила найбільшу кризу в історії. Проте, одночасно ми бачимо, як грецькі компанії забезпечують чи не найбільший танкерний флот для транспортування російської нафти. І ще раз, це відбувається саме тоді, коли інший російський енергоресурс використовується як зброя проти Європи і проти сімейного бюджету кожного європейця. Впевнений, це не відповідає інтересам ані Європи, ані Греції, ані України.
Це лише один приклад того, коли об'єднання має стати ще більшим. Більшим, щоб Росія була змушена шукати мирні рішення, зокрема і у тих гібридних війнах, які вона веде. А якщо згадати російську банківську систему, то хіба вона вже відрізана від світового фінансового ринку? Ні. Зв'язки досі зберігаються. А отже, зберігається і надія в Москві на те, що якось так вдасться обдурити демократичний світ, якось вдасться зламати спротив, зокрема, європейських країн. Бо якщо в чомусь пішли на поступки, то чому не підуть на поступки в іншому? Таке питання. Наведу приклад того, як більше об'єднання дає дуже практичний, дуже конкретний результат для всіх. Завдяки нещодавньому приєднанню України до спільної європейської енергетичної системи країни Євросоюзу тепер можуть отримувати нашу електрику. А це дозволяє замістити частину російського викопного палива. Дуже вагому частину в енергобалансі європейських країн. І не за космічною ціною, а набагато дешевше, ніж коштує електрика на європейському ринку. Давайте поглянемо на другий інструмент, на гарантії безпеки. Чи напала би Москва на того, кого точно захищали би? Ми бачимо зараз, що Росія прийняла цю ситуацію і це рішення, що Швеція і Фінляндія приєднуються до НАТО. В Москві кажуть, хай вступають. Хоча ще нещодавно з Росії звучало, що Альянс має повернутися на рубежі 97-го року. Це свідчить на користь того, що колективні гарантії безпеки працюють. Так, Україна не в НАТО. І коли ми зверталися, щоб почати рух до членства, отримали негативну відповідь. І навіть на прохання про план дій щодо членства. Але це не привід для нас зупинятись. Ми потребуємо такої системи гарантій безпеки, такого безпекового простору, який зможе бути дієвим навіть в умовах, коли ми не в альянсі. Головна мета, щоб не було сірої безпекової зони. Ми не в НАТО, але ми на цьому шляху. І має бути визначеність. І визначеність зараз. Що робити, щоб не допустити агресії? Що робити, щоб негайно припинити агресію, яка розпочалась? Ми хочемо дати на це відповіді. І зараз опрацьовуємо їх з нашими партнерами. З тими державами, які, власне, і зможуть стати гарантом. Якби така система була зараз, то не було б цієї війни. Якби Україна гарантовано отримала підтримку зброєю, санкцією проти агресора, негайну ізоляцію агресора, конфіскацію активів агресора і усіх пов'язаних з ним суб'єктів, то зараз Україна не була би жертвою найстрашнішої війни в Європі. Найстрашнішої з часів Другої світової. Усього цього жаху би не було. І ми маємо зробити все, щоб він більше ніколи не повторився. Це головна задача. Пані та панове, ми робимо все, щоб більше ніколи не було жодної сірої зони, в якій могла би опинитись Україна. Ми стали кандидатом на вступ в Європейський Союз і зробимо все для інтеграції по всіх напрямках, які тільки можливі. Ми вдячні всім країнам Європи, які нас підтримують на цьому шляху. Ми вдякуємо Греції. Ми створимо систему гарантій безпеки, яка захистить Україну, поки ми не в НАТО. В чому наш принцип? Росія розглядає саме територію нашої держави як плацдарм. Плацдарм для захоплення інших європейських країн. А отже, дати безпеку Україні – це дати довгострокову безпеку всій Європі. Але це стосується не тільки нашої держави. Зараз Європа об'єднана настільки, наскільки не була об'єднаною багато десятиліть. Ще років 5 тому взагалі неможливо було уявити, що Європа досягне такого об'єднання, а багато дискусій на таких майданчиках, як ваш, велися про те, як далеко зайде розділеність Європи. Розділеність, а не об'єднання. Україна, я вважаю, це виправила.
І ми маємо працювати над ще більшою об'єднаністю. Європа – це суб'єкт, це глобальний суб'єкт. Так має бути і так може бути лише з Україною. Європа має стати повністю незалежною, зокрема від Росії, від її здатності тиснути на вас усіх, чи на кожного окремо. Чи це реально? Я впевнений, так, це реально. І коли це стане реальним, ви зможете сказати, що більше ніколи не повториться те, що Європа переживає зараз. Криза вартості життя. Чи загроза міграційної кризи, яка стане наслідком продовольчої. Все це наслідки тих залежностей, які ще зберігалися у Європі і загалом демократичного світу від Росії. Можна по-різному на це дивитись. Можна згадувати різні фактори, які вплинули на це. Але якби не було того, хто все це погірше, то не було би і такої гостроти цих криз, яка робить їх катастрофічним. Ми можемо все це подолати об'єднанням, посиленням колективної безпеки, безумовно принциповістю. Безумовно принциповістю, без якої неможливо ніщо, ні об'єднання, ні безпека. Дякую за увагу. Слава Україні! Дуже серйозний аргумент на користь єдності Європи. Я хотіла би спитати президента Зеленського, чи є в нас надія на позитивний результат? Що нам очікувати в цій фазі війни, зокрема? Дякую за запитання. Ну, скажу вам відверто, ми живемо сучасним моментом і живемо сьогоденням. У майбутньому у нас є повна впевненість, що такою об'єднаною силою, про яку ми так багато дискутуємо, такою об'єднаною силою ми зміцнимо Україну, зміцнимо нашу армію, економіку тощо. Все для того, щоб у нас була можливість відстояти нашу державу. Тому впевненість в майбутньому є 100%. Ми не чекаємо перемоги, ми до неї будемо йти. Іншого виходу немає. Ми на своїй землі, Росія прийшла до нас загарбницькою війною, захопити нас, нівелювати повністю нас на мапі світу. І тому тут якраз все зрозуміло. Важливо, що таке об'єднання є у нас в суспільстві. Дуже важливо, що всі ми однодумці. Ця війна об'єднала не тільки Європу і світ. Але хочу сказати вам, ця війна, позитива в ній мало, але є один плюс. Ця війна об'єднала нашу державу всередині. Суспільство, владу, всі. Всі абсолютно налагоджені, конструктивно, позитивно, але бігти ми не будемо. Я думаю, що це найголовніше, чого не очікувала Російська Федерація, що буде такий спротив держави, яка в десятки разів менше, ніж Російська Федерація. Але люди виявились набагато більше, перш за все, всередині. І думаю, що це наша найголовніша сила. Тепер, що відбувається, суспільство дійсно вдячно за ту допомогу партнерам, яка є вже, але суспільство дуже сильно очікує зміцнення і збільшення цієї допомоги. Перш за все, обороноздатність нашої держави. Що стосується іншого, то всі ті кризи, ми не боїмось говорити, від кого залежить і хто їх штучно робить, це саме Росія. І тому все, про що я говорив, і все те, що може бути попереду, і що відбувається зараз, це Росія. Об'єднана Європа і світ, і тиск санкційний, і інший, і дипломатичний тиск, постійний, щоденний тиск. Це щоденна важлива домашня робота для того, щоб змусити Росію шукати мир. Вони не хочуть миру, абсолютно. І тому ми повинні це зробити. Як на самому початку говорили шановні експерти, вони говорили про те, що як впливає на економіку Росії ці санкції, що вони зараз впливають не так потужно, а будуть впливати сильніше згодом. Все впливає потужно, коли все
завантажуються 100%. І тому всі санкції, які були прийняті, проголосовані, і вони тільки зміцнюють позицію світу проти агресивної позиції Росії. Але цього замало, тому що дехто дійсно шукає постійно виходи щодо бізнесу та іншої зацікавленості. Це неважливо. Якщо всі санкції, які запроваджує Євросоюз, якщо всі санкції, які запроваджують окремо Британія, Сполучені Штати, Канада, Австралія, весь світ, якщо всі ці санкції будуть запроваджені без виключів, без винятків, 100%, я впевнений, буде не просто світу, але буде дуже складно Росії. Вона припинить цю війну. Санкції запроваджуються, ми повинні розуміти, не тільки через Україну, а через порушення міжнародного права і порушення, в принципі, відносин до демократії, до свободи, свободи прав людей, свободи слова тощо. Саме до цих принципів, через порушення їх, цих принципів Російської Федерації, саме через це запроваджені санкції. І їх треба продовжувати. Тому що Росія не зупиниться на Україні. Якщо в Україні ми їх не зупинимо, вони не зупиняться і далі будуть продовжувати свою політику. І, до речі, на сцені там знаходиться президент Майя Санду, і вона прекрасно знає, що таке на території твоєї держави є тимчасово окупована територія. Як це впливає, які ризики, після і як розвивається твоя держава. Після того, як була окупована частина Молдови, і ви прекрасно розумієте, що ніякого там життя в Придністров'ї нормального немає, так само, як у нас на Донбасі. Ніякого там розвитку немає, тому що ніякої цивілізації, бізнесу, нічого Росія не приносить на такі території. Те саме відбувається і в Грузії, і в інших куточках світу. Куди Росія веде? Вона не приносить цивілізацію. Вона завжди приносить тільки кризу. У вашій вступній промові ви сказали про важливість єдності Європи. Ви, мабуть, бачили на обложці економіста, ми говорили про довгу війну і що нам потрібна така єдність довгий час. Наскільки ви переживаєте за здатність ваших європейських партнерів підтримувати цей рівень єдності, якщо ці труднощі, цей тиск продовжиться довгий час? І що ви можете зробити для того, щоб ця єдність не пропадала і зберігалася? Дякую за складне запитання. І не думаю, що зможу довго дискутувати на цю тему. Ці загрози ми чітко розуміємо. Я особисто щоденно віддаю весь цей час саме для того, щоб подолати ті загрози, про які ви сказали. У всіх може бути втомленість від війни, і це один аспект. Інший аспект, то Росія вкладає великі гроші для того, щоб мобілізувати максимально свою інформаційну політику проти нашої держави. Звинувачують в тих чи інших речах і проводячи таку послідовну, дороговартісну, брехливу, скажу чесно, дезінформаційну політику. І тому з цим боротися складно. Голосу, одного голосу мого або голосу нашого суспільства для цього мало. І потрібен голос об'єднаної Європи. І тому скільки Європа зможе нас підтримувати весь світ, стільки демократія і свобода, я вважаю, будуть захищені. Я вважаю, скільки Європа буде розуміти, що це війна не в Україні, а війна в Європі, але
ми, парканці, ми, які захищаємо Європу своїм життям саме, от скільки болісно, так болісно, як ми це відчуваємо, оскільки Європа це зможе відчувати і розуміти, стільки ми і протримаємося. І тоді буде шанс нам перемогти. Перемогти Росію. Це, в принципі, як символ Росії, символ автократії такої. Ось приблизно і все. І останнє запитання, якщо є одне, яке стосується Білорусі, і деякі занепокоєння, які могли бути через те, що Білорусь зблизилась з Путіним. Наскільки ви переживаєте, що можна зробити для того, щоб Білорусь не включилася активно у війну проти України? По-перше, ми повинні з вами відверто говорити на реальні речі, які відбуваються. З території Білорусі були запущені ракети. Дуже багато різного калібру, які принесли різні страждання Україні. Тим не менш, ми розуміємо, що це не рішення білоруського народу. І ми вважаємо, що білоруському народу треба робити все, щоб не втягнутися в цю війну. Але і відповідальність має бути людей, які бачать, що відбувається. Не можна мовчати просто і говорити, це не ми. Це з нашої території Російська Федерація робить ці постріли. Я вважаю, що це несправедливо. Але тим не менш, ми віримо в те, що Білорусь не втягнеться в цю війну. Але провокації, вони є, провокації будуть. І скажу чесно, я тут не зовсім погоджуюсь з Майєю Сандою. Провокації з Придністров'я є, вони дрібні, але вони є. Росія це робить. Росія робить спеціально, щоб і там була колотнеча, щоб і там був наступний вибух цієї війни. І в Білорусі, Білорусь під загрозою цього втягнення, ми зі свого боку можемо сказати тільки одне. Ми до цього готуємося. Дякую. Дякую всім трьом нашим президентам за просто чудову розмову, дуже важливу розмову. Дякую дуже вам. Дякую всім. До побачення.